Харківська облрада відмовила «Укргазвидобуванню» у розробці нових газових родовищ на території регіону. Компанія планувала розпочати масштабні пошуки. Йшлося про 7 районних центрів, це 8% усієї Харківської області. Також вони претендують цю землю взяти строком на 20 років, що по постановленню Кабінету міністрів вважається як особливий випадок. Ми тут не усматриваємо ніякого особливого випадку. Не влаштовують місцевих депутатів і умови, на яких «Укргазвидобування» хоче співпрацювати. На розвиток інфраструктури, де будуть розташовані ймовірні родовища, компанія пропонує не більше 34 мільйонів соціальних інвестицій. Цього мало, враховуючи хоча б екологічні ризики, переконані місцеві фахівці. Когда произойдет, собственно, добыча, когда будет производиться откачка этой обратного раствора, будут обязательно разливы, проливы, аварии. И от этого, конечно, никто не застрахован. В «Укргазвидобуванні» рішенням облради здивовані. Адже кошти на розвиток інфраструктури 5%, які вказано у законодавстві, перераховують вчасно. У 2016 році Харківська область як плату за використання територій отримала від компанії 20 мільйонів гривень.